Новобаварський район Харкова. Виконуючи обов'язки мера Ігор Терехов зустрівся з мешканцями вулиць Свинаренка та Баварської, аби дізнатися про проблеми району. Основні запити місцевих стосуються сфери житлово-комунального господарства, ремонту під'їздів, покрівель та внутрішньоквартальних доріг. Ми прийшли з запросом, щоб нам зробили сливи хорошого, тому що у нас йде каналізація в під'їзд і в нас неприємний запах взагалі. От ці дожди йдуть і все время у нас виходить така проблема. Надо такі робити встречі, щоб люди були довольні і мер знав наші проблеми. Я довольна, звісно. Все. Діло в тому, що я попросила, я подала заявку, що в нас у під'їзді ремонт зроблений хорошо, дуже хорошо, але тільки окна хочу, щоб нам поміняли. Делали несколько раз ремонт, все, що обращаємося, все, слава Богу, хорошо. У нас Свинаренко 1, 3 під'їзд. Під'їзд дуже хороший, акуратний, благодаря їм. Всі питання, які нас хвилюють, ми задали йому, і він відповів нам положительно. Всіх своїх підчинених одразу обов'язав все це зробити в ближайшее время. То, що можна, то, що ні, поставити на очередь на далі. Тому ми довольні сьогоднішньою. Умничка, молодець. Проте місцеві звертаються до виконуючого обов'язки мера із особистими питаннями та зазначають, керівник міста не залишається байдужим до проблем харків'ян. Я б хотіла поблагодарити Ігоря Олександровича за те, що він зміг мені допомогти. У мене дуже больна дочка, лежача. І коли я написала заявлення, ще Кернес Геннадій жив був, да? І вдруг так случилось, я думаю, ну все, тепер вже я опоздала. І я не ожидала. Ігор Олександрович мені дав допомогу на лікарства, щоб мені можна було підняти дочку. Я хочу йому пожелати здоров'я, здоров'я, всіх благ, всього хорошого, і щоб він залишився мером міста. Ігор Терехов підкреслив, що деякі проблеми у районах міста-мільйонника потребують часу для вирішення. На цей рік заплановано ремонт майже 1500 під'їздів та благоустрій прибудинкових територій у спальних районах, наголосив керівник Харкова. Дуже глобальний вопрос – це, звісно, внутріквартальні дороги. Потім вопроси ЖКХ, вони такі, які потребують реакції. Є питання, на які ми можемо відреагувати вже сьогодні і в течение 2-3 місяців їх виконати, а є питання, які ми взяли в роботу і будемо робити в наступному році. Ми говоримо людям так, як воно є на самом деле. І я благодарен людям, тому що вони слышат, вони розуміють, хтось готов ждать, хтось, звісно, не готов ждать, але всі питання не залишаться без нашого реагування і без нашого внимання. Юлія Біла та Олександр Іванов, Харківські Звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.